У Воскресенцях відновили футбольний майданчик зі штучним покриттям. Олександр, Віталій та Захар ще до офіційного відкриття вже на полі. Кажуть, що давно мріяли про такий спортивний майданчик. Граємо в футбол, граємо всякі ігри на цьому полі. Бігаємо тут, розтяжку займаємося кожен день. Кожного ранку. Граємо кожен день футбол, бігаємо. Граємо, зуби пройшов 11 душ. Поки тут робили штучно, ми грали там, на тому великому полі. Цим майданчиком опікувалася міська влада, і меценати, і мешканці населеного пункту. Ми відновили наше футбольне поле, повністю замінили штучне покриття, відновили сітку, відновили освітлення. Це був довгий процес, до цього долучилася і обласна рада, і міська рада. Я хочу подякувати всім, хто був в цьому процесі. Перший заступник міського голови Олег Токарчук каже, відновлення майданчика – це показник того, що спорт у селі розвивається. Воно насправді живе поле, тут люди грають, тут люди нищать, тому що вони грають, і це дуже велико, що була можливість зробити реконструкцію, і зараз ми оновлене поле знову починаємо, відкриваємо турнір. Я мрію, щоб такі поля були в кожному селі, їх було багато в місті, і вони не тільки були для того, щоб відкрити, намалювати картинку і поставити галочку, а для того, щоб сюди прийшли люди, грали в футбол. А завершувалося все турніром. У змаганнях взяли участь команди із трьох сільських кутків. Організатори подбали про призи та смаколики для учасників. З Воскресенців Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».